Мешканок геріатричного пансіонату Ірину Курову та Марію В'єтів щепили вчора. Жінки розповідають, побічних реакцій та підвищеної температури у них не було. Все добре, все добре. Мені ось стали, але ця не тривожа, нічого. Добре, нічого, то за все хворо навіть не пізнати. Психологиня пансіонату Мар'яна Періг розповідає, другу дозу також отримала вчора. У мене з дитинства є всі прививки, тому коли виникло питання вакцинації, я була за і задоволена. Як пройшло перший етап, температури не було, бо була тільки легка біль у руці. Аналогічно, вчора був другий раз, аналогічно легка біль у руці. Ні температури, інших головних болей, інших симптомів ніяких немає. Серед працівників, які вакцинуються сьогодні, подружжя Бурсуків. Стефанія Бурсук каже, її діти теж вакциновані. Ми готові до другої, тому що перша пройшла нормально. Ми всі не відчували нічого лишнього. Всі ми здорові, Богу дякувати, і прийшли на другу вакцинацію. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.